Вітаю, друзі! Останні кілька тижнів, якщо ви помітили, в країні суттєво зросла активність представників фіскального блоку. Фіскальний блок в Україні ось уже практично 5 років очолюється двома відомими людьми. Передусім це Данило Гетманцев, голова профільного парламентського комітету, ну і, звичайно, Сергій Марченко, міністр фінансів України. Напрямок активності, що Гетманцева, що Марченка, так само легко прогнозується і так само легко читається, як і напрямок активності, ну скажімо, вокзальних циган або напрямок активності чоловіків із нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Активність, що Гетманцева, що Марченка, завжди спрямована на обґрунтування необхідності підвищення податкового або фіскального тиску на виробників, на індустріалів, на бізнесменів, дрібних підприємців, ну і просто на громадян України. Така особливість активності, що Марченка, що Гетманцева. І цю особливість вони демонструють 5 років. Але я підкреслюю, саме останніх 2-3 тижні їх активність суттєво зросла. Під час війни, під час воєнного стану ця активність не може не напружувати і не може не хвилювати. Завжди треба задуматись, а чому раптом ці люди активізувалися? Невже у них з'явилися якісь додаткові аргументи під час війни для того, щоб почати обґрунтовувати необхідність збільшення оцього податкового і фіскального тиску? Я скажу свою точку зору. Чому як я пояснюю цю якусь небувалу активність, що Гетманцева, що Марченка. Причому Гетманцев – це людина, яка має дуже таку негативну репутацію. І він собі дозволяє зараз отак просто публічно виходити, брати на себе ініціативу, привертати увагу і сперечатись, говорити і так далі. Я пояснюю це наступним чином. Це поганий така, погана прогностична ознака, це означає, що і Гетманцев, і Марченко абсолютно не вірять в будь-які результати мирних перемовин за допомогою там західної дипломатії, за допомогою якихось підкилимних контактів між Офісом Президента і Кремлем і так далі. Вони прогнозують тривалу війну. Війна буде продовжуватися, і саме тому потрібно збільшити фіскальний податковий тиск. От їх активність пов'язана саме з от такими прогнозами. Це важливо розуміти. Але до активності Марченка і особливо Гетманцева ми, в принципі, звикли. Люди, які моніторять ситуацію політичну, фінансову, економічну, вони знають цих активістів Гетманцева і Марченка, але активізувалися, ви не повірите, представники протилежного табору, опоненти, як правило, опонентами Міністерства фінансів і профільного парламентського комітету в нашій ситуації традиційно виступають міністри економічного розвитку або міністри економіки. А поки що нині діючий міністр економіки так якось проявляє ініціативу, але не сильно, але от такий прогресивний міністр економічного розвитку, як Павло Шеремета, я думаю, ви його пам'ятаєте, не плутайте з покійним Шереметом, який загинув, молодий такий от цікавий чоловік в 2014 році, по-моєму, був 6 чи 8 місяців міністром економіки, дуже не любив ходити на роботу, тому що був непосидючим, традиційним, хотів активно працювати, він дуже швидко говорить, чітко, якісно артикулює свої думки. І якщо згадати от людей, які завжди протидіяли фіскальному тиску і засуджувалися, Єхануров, Кінах Анатолій Кирилович, така була Ксенія Ляпіна. І ось захисником завжди підприємництва, індустріалів, виробників, торгашів, дрібних підприємців завжди виступали отакі люди, які очолювали Міністерство економіки. Що тут ще важливого? Я не знаю, чи це за збігом обставин так сталося,
Але Данило Гетьманцев, він був, ви знаєте, помічником народного депутата, який зараз переховується на Росії. Це не хто-небудь, а пан Володимир Сівкович. Отак, як Єрмак був помічником нардепа Ельбруса Тадеєва регіонала, так оцей чоловік, який Гетьманцев, був помічником нардепа Сівкович, який переховується в Росії, і є всі підстави запідозрити, що цей фіскальний тиск пов'язаний з антиукраїнською сутністю і діяльністю як Сівковича, так і його колишнього народного депутата, помічника народного депутата. Це важливо не упускати з поля зору. Щодо Марченка, Марченко – це якби представник глобалістів, якихось сарасят і так далі. Ось. Але вони завжди працювали в одному напрямку з Гетьманцевим. Як вони вважають, як вони дивляться на представників індустрії, виробництва, дрібних підприємців, бізнесменів і так далі? Це аферисти-паразити, які завжди обманюють державу. І їх покликання і призначення тут, вони послані сюди Богом для того, щоб ловити за руку всіх тих, хто наживається. Така от Гетьманцев навіть цього не приховував. У нього, ви знаєте, є формула, треба скубати гусей, щоб вони цього навіть не помічали. Гетьманцев так говорить, але скубати він не може. Тому що скубати гусей, щоб вони цього не помічали, можна тільки за допомогою непрямих безоб'єктних податків. Але він не зовсім може користуватися непрямими безоб'єктними податками, хоча і говорить, що справжній скупувач гусей і податківець, він відчуває податок на додану вартість. От коли ви відчуєте податок на акциз, а, до речі, ПДВ – це універсальний акциз, відчуєте податки, тоді ви зможете управляти бидломасою і їх обскубувати. Ну, так мислить Данило Гетьманцев. Ну, прям метафізик то такий чоловік. Але дивіться, що я хочу сказати провести таку лінію важливу. Павло Шеремета – це вихованець Пинзеника, Віктора Михайловича Пинзеника. Я був на кількох його публічних лекціях ще до широкомасштабного вторгнення і взагалі до 2014 року. Після 2014 року я слухав натхненні виступи Павла Шеремета. Підкреслюю, це проукраїнський чоловік, вихований Віктором Михайловичем Пинзеником. Він завжди на нього посилався і посилається, якщо це буде необхідно. Так ось і про українського Шеремету, вихованого Пинзеником, і Гетьманцева разом з Марченком, які там виховані або соросятами, які контролюють проросійських якихось там людей, або безпосередньо Гетьманцев, як вихований Сівковича, їх об'єднує спільний знаменник, ви не повірите. Бажання паразитувати, аферизм і, звичайно, їх об'єднує патріотизм. Ви не повірите. Гетьманцев обґрунтовує підвищення податкового тиску захищати Україну. Потрібно з кожного зібрати, зіскупти ще по пірічку, по два, для того, щоб віддати гроші на зарплату ЗСУ. І точно приблизно в цьому напрямку працює Павло Шеремета. І ось це таке підведення, можливо, тривале, до інтерв'ю Павла Шеремети ютуб-каналу «Є питання» Олена Трибушна. Вчора я послухав це інтерв'ю, і в мене склалися пазли, я не міг зрозуміти, а чому така активність от з боку фіскалів, фіскального блоку, і тут же паралельно, синхронно, точно така активність з боку, здавалося б, опонентів фіскального блоку, які традиційно воюють з тим, хто обскубує гусей. І вони, в принципі, друзі, більше того, мало того, що вони на рівні, скажімо, не ідеологічному, чи, вірніше, національному чи ідентичностному рівні, так? Вони протилежні. Вони протилежні на всіх напрямках. І вони всі з'єдналися. І в них спільні задачі. І я хочу трошечки підсвітити і показати глибину взагалі наших проблем.
Я прозрів, звичайно, коли послухав інтерв'ю Павла Шеремети Олені Трибушній. Що хоче не упустити Павло Шеремета? Він хоче скористатися нагодою, ви тільки подумайте. Для того, щоб зняти з держави зобов'язання і навантаження для виплати пенсій. От що-що, а ми повинні забрати взагалі від держави обов'язок, звільнити її від обов'язку виплачувати пенсії. Я давно знайомий з цим напрямком, тому що всі ці люди активно працювали, і Сережа Марченко, я думаю, і Гетьманцев, і всі інші, над тим, щоб з 2014 по 2022 рік зняти з держави обов'язок навантажити, забезпечувати охорону здоров'я. Як це робилося? Це робилося кількома методами. Перший метод – це прищеплення провини всім громадянам України, що вони байдикують, у них низька продуктивність праці, потім вони ухилянти по податках, потім вони ведуть нездоровий спосіб життя, і взагалі майбутнє за медициною профілактичною, і ми повинні стати на такі рейки, що люди взагалі не будуть хворіти, а потім раптово помирати в 82 роки всі. Отак склали руки, 82 роки і вмер. Все. Отак буде все працювати, туди ми йдемо, щоб зняти з держави будь-які зобов'язання по охороні здоров'я. І тут ще один важливий момент, окрім прищіплення відчуття провини для всіх громадян, вони ввели таку доктрину або концепт дюрявого відра або сита, або решета, яке вони намагалися приклеїти до системи охорони здоров'я. Система охорони здоров'я – це відро з отворами на дні, і скільки б туди не вливали фінансів, воно буде, значить, ці фінанси витікати. Хто створив це дюряве відро і чому туди витікають фінанси? Ці люди не хотіли розказувати. Вони казали, що спочатку треба, перед тим, як туди давати гроші, треба от залатати це відро. Але латати це відро вони не поспішали. Більше того, навіть дали юридичні моменти і правове забезпечення для того, щоб головні лікарі адміністрації законно розкладали гроші через премії, підвищені заробітні плати, і їм ще не вдалося зробити одну річ – це корпоративне управління лікарнями через так звані громадські організації, які мали, за ідеєю Радуцького, отримати теж фінансування. 6-7-12 дармоїдів мали сидіти біля головного лікаря і щось там контролювати. Ну, це все було для того, щоб в концесію віддати лікарні, нібито там через інвестиції. Ну, коротше, там така складна схема була. Але я хочу ще раз сказати, ще раз підсвітити важливий момент. Образ дюравого відра, образ сита і образ решета. Павло Шеремета забувся про те, що вони чим його... Він і його послідовники займалися з 2014 року, і він не хоче визнати, що дюрявим відром є бюджет сьогодні, не лікарні, не система охорони здоров'я, а всі ті аферисти, пристосуванці і казнокради, які сидять там в урядовому кварталі, і на них можна приміряти всю ту лексику і всі ті пояснювальні схеми, які вони використовували, коли хотіли, ну, суті, взяти курс і напрямок на зняття з себе відповідальності перед фінансуванням системи охорони здоров'я. Значить, що пропонує Павло Шеремета? Він пропонує скористатися можливістю підвищення обороноздатності країни і звільнити державу від пенсійних виплат. Не зразу, звичайно, але так, суттєво, поступово, але в цьому напрямку, не кажучи, для чого, а що буде держава робити, так? Ну, вона не буде платити пенсії, як, куди гроші вона буде ці витрачати, які від ЄСВ йдуть. Шеремета робить вигляд, що він не розуміє, що 90-92% єдиного соціального внеску іде спеціально, він збирається, для виплати пенсій.
І він починає розказувати, що він Лівому берегу чи комусь давав інтерв'ю. І, типу, якщо ти не працював на державу, то чому ти претендуєш на пенсії? І він пропонує фонди зробити. Я хочу запитати Шеремету. От у нас є безліч антикорупційних органів, вони не можуть справитися з людьми, які розкрадають державний бюджет мільярдами, десятками мільярдів гривень. Як він збирається контролювати фонди, які мають на перспективу нібито забезпечувати людей пенсіями? Я не піднімаю питання безвідповідальної, безалаберної фінансової монетарної політики, коли у нас інфляція як податок на всіх, це ж говорив, до речі, Віктор Михайлович Пинзеник, це його слова, я пам'ятаю, що інфляція – це податок на всіх. Коли він ще сперечався з Наташою Вітренко. Це його слова. Тобто у нас, з одного боку, держава обирає людей через якісь стрибки, інфляційні стрибки. Девальвація гривні постійно відбувається. В чому зберігати? Скрізь гроші розкрадаються, навіть якщо вони контролюються десятком антикорупційних органів, гроші розкрадаються. Хто має контролювати органи? Гроші, які будуть накопичуватись у фондах, нібито для виплати пенсій, він не пояснює. І тут Олена Трибушна задає йому логічне запитання. Почекайте. Секундочку. Як казав в інтерв'ю Павло Шеремета. І починає говорити. На митниці за рік не доходить, розкрадається там... Більше 100, 150 чи скільки мільярдів гривень. Потім конвертаційні центри, ще, це ще там плюс 80 мільярдів, плюс 70 мільярдів. Разом це сотні і сотні мільярдів гривень. І вона запитує, почекайте, а ви не пробували от звідти починати залучати гроші для обороноздатності країни? І ви взагалі розумієте, що до одного дюравого відра ви доставляєте ще одне відро з такими самими отворами, яке буде, тобто це ж зрозумієте, що питання фондів і фондового забезпечення буде йти через законодавство, через примус людей залишати гроші у фондах. І він починає використовувати таку термінологію, як заощадження. І починає говорити. Я це теж знаю, про це говорив і Михайло Кухар, і всі інші там. Китай не має пенсійного фонду. Тому що немає, і Китай взяв курс для того, аби ці гроші скеровувати. Він не оподатковує нікого для того, щоб інвестували. Як там люди будуть доживати віка, його це не цікавить. Добре, Китай відмовився від пенсійного фонду для того, щоб гроші не платити на пенсії, але їх реінвестувати у виробництво. Як би там не було, але це дало результат. Ми їздимо на китайських автомобілях, користуємось китайською технікою, трамваями, ще чимось, мікрохвильовими печами, пральними машинами і так далі, і тому подібне. Ми це бачимо. Я хочу запитати у Павла Шеремети, заради чого він хоче пожертвувати пенсійним фондом. Ми можемо відмовитися від пенсійного фонду, але ніде не було сказано, що ці гроші не підуть не пенсіонерам, а підуть в ВПК на виробництво зброї. Ні, ми просто щось якось там робимо просто фонди. Фонди, які кудись не від... Тобто фонд, він має управляти цими грошима. Я не знаю, яке треба мати мистецтво управління, щоб подолати галопуючу фактично інфляцію. Ну, в 21 столітті, коли з 5 гривень стає 8 гривень долар, потім 24 гривні, вже 41-42 гривні, ну я не знаю, що треба, яке треба мати мистецтво управління грошима, щоб потім виплатити пенсію, ці гроші зберегли цінність. Куди їх треба інвестувати, як ними розпоряджатись? Тому що якщо ви просто закриєте їх там ключем в комірці якісь там, в сейфі там, для зберігання чи депозити нібито,
то це нічого не дасть. Ну, Шеремета про це все не говорить. Отже, я хочу підводити підсумок цьому всьому. Тобто, всі ці наші проукраїнські і проросійські патріоти, які дуже дбають за нашу обороноздатність, це все не потріб, такі самі аферисти. Причому вони абсолютно безвідповідальні люди і мислять тільки своїм якимось его там, і своїми інтересами, особистими інтересами. Це не має ніякого відношення до обороноздатності країни. Це не вирішення ніяких проблем. І я ще раз підкреслюю, що вони навіть, коли продукують свої пояснювальні схеми і там таврують всіх цим решетом, ситом і так далі, прищіплюють там відчуття провини, вони навіть не передбачають, що всі ці пояснювальні схеми і все це можна використати проти них. І воно, в принципі, дуже гарно, гармонійно поєднується. Тому що це не про це лікарні, якщо і були решетом і ситом, і дюрявим відром, то це вони створені саме урядом свідомо такими. І продовжує уряд їх так тримати, продовжує це все гроші туди, значить, просаджувати. Точно таке решето і сито вони зробили з державного бюджету, і сам Кабінет міністрів, виконавча гілка влади, всі контролюючі органи. Це є ще більшим решетом і ситом, через яке йдуть гроші. Павло Шеремета пропонує розширити це дно, зробити більше отворів, дюрок в цьому всьому, і ще більше почати залучати грошей, жонглюючи і маніпулюючи макроекономічними показниками, наводячи якісь дані від Китаю, Сполучених Штатів, Чехії, Нідерландів і так далі. І я хочу сказати, що справи наші кепські, погані. Інакше я це не можу сказати. І, ну, жах, як на мене, протидіючі сторони, фіскали і ті, що відбирають, обскубують гусей, і ті, що нібито несуть яйця, вони об'єднуються між собою, ті, що захищають тих, хто, значить, несе яйця, об'єднуються між собою, кожен придумує свої якісь аферистичні схеми, і найбільше, що вони, що ті, що виховані Пензенником, і ті, що виховані Сівковичем, ну, працюють проти України. Інакше я це не можу назвати. Олена Требушна зі своїм цим є питання і грантоїдськими підходами виглядала дуже прогресивною і правильною людиною. Принаймні так мені здалося. Ну, гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це надзвичайно важливо. До побачення, до наступних зустрічей.